Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. І знову про гроші. Так, гроші. Гроші, які українці останні віддають на фронт, донатять ЗСУ. Гроші, які по копійкам рахують наші пенсіонери перед тим, як купити щось в магазині, старенькі тремтячими руками. І гроші, за які влада, місцева влада міста Сокиряни, не відчитується взагалі. По інсайдерській інформації велику, як кажуть у нас, купу грошей, да, в Сокирянах, купу грошей Сокирянська міськрада відвалила якимось приїжджим стерилізатором собак, які жили в люксусовому сокирянському готелі «Зодіак», їли, пили за наші гроші. Народні гроші міста Сокиряни з міського бюджету отримали, по інсайдерській інформації, досить велику суму за стерилізацію псів. І спокійненько поїхали, попили, поїли, походили по вулицям, начебто якусь собачку піймали і поїхали. Хто виділяв ці гроші? Сокирянська міськрада. Хто курував проєктом по стерилізації собак і розпоряджався народними грошима? Оксана Іванівна Бабі, заступник міського голови Василя Козика по місту Сокиряни. Вона куратор нашого міста. І ось люди запитують мене, де ці гроші, як їх використали, який результат. Тому що собак в місті стало в 4-5 разів більше. Вони агресивні, кидаються на людей і саме, що страшніше, на маленьких діточок. От я і запитую заступницю мера міста Сокиряни Оксану Іванівну Бабій, де гроші, передаю питання нашої сокирянської громади, простих людей, де гроші, які виділялись на собак. Себто відчитайтеся за гроші, покажіть кошториси, покажіть, хто були ці стерилізатори, покажіть їх підписи під документами, які вони, за які гроші вони отримували. Себто усю документацію по відлову, стерилізацію собак, кошти, які витрачалися на це, печатки, підписи стерилізаторів, будь ласка, покажіть сокирянській громаді, Facebook, YouTube, соціальні мережі, сторінка Сокирянської міськради, відчитайтеся, Оксана Іванівна. Це що? Прохання Сокирянської громади. Тому що по інсайдерській інформації начебто є підстави вважати, що не всі кошти були використані по призначенню. Проблема нашої місцевої сокирянської влади в тому, що вона просто не хоче відчитатися, дати пояснення своїм, що простим жителям Сокирян-Сокирянщини. А уж про кошти, які витрачаються на певні програми та її реалізації, взагалі чомусь мовчить. Будемо помаленьку рухатись в цьому напрямку і вирішувати проблему. А зараз питання. Оксана Іванівна Бабій, відчитайтеся за гроші, які ви витратили з народного бюджету міста Сокирян, народних грошей, на стерилізацію собак. По копійці відчитайтеся. Уся інформація в цьому відео була інсайдерською, на мою думку, її потрібно розглянути. До нових зустрічей!